Я б хотіла почати із того, яка зараз ситуація на вашому напрямку, знаєш, що перебуваєте на Сході. Звісно, ті деталі, які ви можете нам озвучити зараз в ефірі. Да, перебуваємо на Сході. Ну, як, не можу сказати, що, на жаль, не під Бахмутом, де ми більше ніж 3 місяці боронили Батьківщину, стримували ворога. Трошки північніше, до Сіверська, але виконуємо свої обов'язки, ріжемо русню, все як і положено. Очікуємо з дня на день, що всі разом підемо, коли буде слушна нагода і погода, підемо в атаку і знесемо їх всіх аж до Лисичанська, аж до Луганська, які за цей час нам стали вже рідними. Воюємо, б'ємо орків, що робити. Знаєте, пане Ярославе, я от перефразувала ту приказку «Щастя любить тишу», і ми в ефірі тепер говоримо про те, що контрнаступ він теж тишу обожнює. Тож я дуже сподіваємося на те, що наступ почнеться незабаром, але зберігаємо тишу, схрещуємо пальці, кулаки, все, що можемо. У мене ще є питання про те, як останнім часом себе ведуть окупанти саме на східному напрямку, тому що в східному угрупуванні Збройних сил України говорять про те, що інтенсивність атак трохи зменшилася, але ми розуміємо, що зменшення атак росіян – це насправді не так відчутно для військових. От за вашими відчуттями, якою є ситуація із тим, чи продовжують гатити цілодобово? Ну, є з чим порівнювати. Ми починали цю велику війну з рубіжного, коли інтенсивність була такої сили, що неможливо було вийти взагалі на вулицю. Але зараз, ну, якщо порівнювати з найближчими часами, тобто з Бахмутом, з груднем, січнем, лютим місяцем, то інтенсивність дійсно знизилася. Ну, всі в очікуванні чогось. І ворог в очікуванні того, що ми підемо в атаку, готуються, окапуються, може десь заливають там бетонні редути і так далі. І ми в свою чергу теж. Але війна, вона не закінчилась на цьому. Вони продовжують нас обстрілювати з артилерії, продовжують мінометний вогонь, продовжують вогонь з СПГ, РПГ, протитанкових, саме по піхоті, що вони вже роблять десь, мабуть, півроку. Це з протитанкових засобів луплять по піхоті. І мають деякі успіхи. Ну, від цього якось вберегтися чи адаптуватися не можливо, тут тільки пильність і увага, щоб не прогавити пуск і сховатися від цього, бо інших засобів боротьби на сьогоднішній момент нема. Потім вже ми розуміємо, де вони знаходяться, і цю точні моменти інтенсивність, як ви сказали, трішки, можливо, і стало меншою, але не дивлячись на те, вони використовують, ну, ви бачили над Бахмутом фосфорні бомби запалювальні, а у нас на території все закидали ліпістками. Ліпісток – це така невеличка, маленька зовсім міна з 40-грамовим зарядом, яка відриває ногу солдату, і він виходить з ладу. На жаль, наші хлопці від цього дуже страждають. Всі живі, але ж кінцівки, ну, це основне у солдата, чим він пересувається, рухається і так далі. Це дуже велика проблема, бо вони усіяли всі поля, всі села, які знаходяться в зоні зіткнення ліпістками, і це трохи дошкуляє, бо їх віником не збереш і помітити дуже важко. Тобто така от ситуація. Пане Ярославе, чи є у вас інформація стосовно того, хто зараз перебуває на східному напрямку, зокрема там під Бахмутом, назвімо це так, чи це вагнерівці, регулярні війська, кадирівці, можливо, якісь інші приватні військові компанії? Що чути, от, власне, за тих терористів? От дивіться, у нас кількість полонених зменшилася в рази, тобто, ну, ми всіх полонених своїх показуємо і заставляємо, змушуємо вітати нас з Новим роком і розмовляти українською, але зараз в рази зменшилось, тому сказати з певністю, хто проти нас воює, ну, я от по моїм відчуттям,
Ніяких тут кадирівців вже немає, вагнерівців відводять, тому що їхній ватажок цієї банди вже дивиться в майбутнє, він розуміє, що ніяких плюшок йому за Бахмут не буде, ніяких нагород, посад і так далі, а може бути те, що їх тут просто на убой і знищать, щоб все приписати Збройним силам Росії. І він все робить для того, щоб залишки свого групування вивести, бо в нього попереду ще й Близький Схід, де вони не закінчили воювати ніяким чином, ще й Центральна Африканська Республіка, інші країни Африки. Тому я думаю, Пригожин теж уже свої війська з передовою потихеньку вивів. Він навіть відео викладав, де він відводить їх на якісь табори дитячі, скоріш за все, рекреаційні на території Донеччини нашої. Хто воює проти нас? Ну, на нашому напрямку ми трошки змістилися до Сіверська, відповідно бачимо Лисичанський нафтопереробний завод, біля якого ми колись воювали в Лисичанську, в Рубіжному і Сєвєродонецьку. І тут, по нашим даним, воюють проти нас ДНР, ЛНР. Про що це каже? Ну, хлопці вже, ну не хлопці, а покидьки вже воюють 8-й рік проти нас. Ну, реально покидьки і зрадники. Вони навіть бувають україномовні і розуміють українську. Воюють 8-й рік, воюють ізобрітательно, воюють з наснагою, тобто, ну, не буду казати, що це достойний якийсь противник до нас, і ми їх повбиваємо, то звісно, але ж такі з видумкою, і треба бути дуже обережними, тому що це не тупі мобіки, це не зеки, які просто біжуть, бо в них є загранотряди, їм повертатися назад не варіант. Це люди, які мають хоча б якийсь досвід. Тому ми пильнуємо, всі хлопців попередили, що противник у нас досвідчений, але це не каже про те, що для нас він складний. Ми воювали і проти спецназу, проти десантних військ, морпехов і так далі. Всі вони були вбиті і всі перемелені в Бахмутському котлі. Я думаю, на нашому напрямку ми і всіх перемелимо, і підемо вперед вже дуже скоро.